І в студії сьогодні голова парламентського комітету з питань промполітики, народний депутат від Радикальної партії Віктор Галасюк. Вітаю вас. Доброго дня. Парламент подовжив на 2 роки дію експортного мита на вивіз металобрухту з України. Вас непокоїть, що президент не підписує цей закон. Як гадаєте, чому зволікає? Порошенко вагається чи просто руки не дійшли? Я думаю, що насправді на президента тиснуть закордонні партнери, в тому числі Європейський Союз, щодо того, щоб він не підписував законопроект. Але я абсолютно впевнений, що президент обере єдину правильну державницьку позицію і підпише цей закон, який підтримали 260 депутатів. Адже перший металургійний закон ми з Олегом Ляшком ініціювали ще влітку минулого року. І він довів його свою, і в кінці кінців президент його підписав, і він довів свою ефективність, бо цей закон надзвичайно важливий для України. Української металургії, промисловості. Він дуже важливий для стабільності цін в крамницях і для курсу гривні, для того, щоб гривня не валилась. Так, от давайте ви поясните нам. Металобрухт став для України цінною сировиною. Тож, як саме збільшення мита на експорт металобрухту вплине на добробут українців? Кожен металургійний завод використовує металобрухт у вигляді сировини. Коли є сировина, вони виплавляють сталь. Ця сталь йде, з неї виробляється і продукція машинобудування, і експортується за кордон. Це приносить долари і євро в країну. Коли ми отримуємо долари і євро, це забезпечує фінансову стабільність країни, це забезпечує наповнення бюджетів. Від експорту готової продукції країна отримує втричі більше, ніж від експорту необробленого металобрухту. Тобто, по суті справи, підтримка українських металургів, підтримка промисловості – це означає підтримку добробуту кожного українця. А сировинний експорт, коли експортується ліс-кругляк донедавна, поки ми це не заборонили, металобрухт і так далі, то це є шлях країни до бідності, до залежності, до нових кредитів МВФ, до того, що нам з-за кордону будуть диктувати, як нам жити, який мати пенсійний вік, яку мати медичну реформу чи пенсійну реформу. А це неприпустимо. От ви кажете про ефективність дії експортного мита, збільшення надходжень до бюджету, збереження робочих місць. Втім, за даними Всесвітньої організації виробників сталі, в Україні скорочується виробництво сталі. За травень 17-го у порівнянні з травнем 16-го на 25%, а з січня по травень на 15%. Тобто, насправді, збільшення виробництва не відбувається. Насправді, то чому вірити? Якщо не було б металобрухту, то Україна втратила б величезні обсяги виплавки сталі і втратила б 1,5 мільярда доларів США експортної виручки, які нам вдалося завдяки дії закону зберегти. У нас є абсолютно чіткі обґрунтовані дані з фіскальної служби і дані щодо зайнятості в металургійній галузі від Асоціації металургійних підприємств. Тому всі вони свідчать, що цей закон він дозволив українським металургам стояти. А тепер завдання продовжити дію цього закону і підтримувати розвиток українського машинобудування, суднобудування, літакобудування для того, щоб суттєво збільшити цей мультиплікатор доданої вартості. Бо металобрухт коштує десь 200-220 доларів за тонну, заготовка коштує вже втричі дорожче, а колесні пари коштують вироблені з цього металобрухту з металу 1500 доларів за тонну. Тобто різниця між ціною готової продукції і сировини – це практично на порядок. От на порядок нам треба збільшити добробут українських громадян. Тоді ми будемо жити, як в Європі. І все ж таки проти цього закону Асоціація експортерів металобрухту. Там кажуть, що це навпаки зменшує надходження валюти до України, а значить призводить до несплати по кредитах. Але головне протирічить міжнародним зобов'язанням України в рамках ВТО. Занепокоєння висловлювали і в ЄС, але ви маєте свої аргументи. Ми маємо абсолютно фахові аргументи на користь того, що цей закон повністю відповідає міжнародним зобов'язанням України. Я, як голова комітету, як заступник лідера Радикальної партії з економічної політики, поінформував прем'єр-міністра про всі переговорні позиції, які ми пропонуємо. А щодо позиції сировинних експортерів, вона не є дивною. Але, знаєте, в Європі ще в середні віки пропонували запровадити смертну кару за експорт необробленої сировини. Ми пішли значно більш ліберальним шляхом. Я сподіваюся, що цього шляху Україні вистачить. Бо, наприклад, якщо б моя воля, я б взагалі заборонив би повністю експорт металобрухту з України, наприклад, так, як це зробив Казахстан, захищаючи власні національні інтереси. Ось ви знайшли лазівку, ви посилаєтесь на так звані винятки з міркувань безпеки, так, відстоюючи мито? Це не лазівка, це стаття 21 угоди про тарифи і торгівлю Світової організації торгівлі, вона легітимна, вона діє, і Україна сьогодні під неї абсолютно підпадає, бо питання загрози національній безпеки
небезпеки, які існують в нас через анексію частини території, через гібридну військову агресію проти України і через ті економічні виклики, які для нас сьогодні існують, обумовлюють те, що цей закон відповідає всім міжнародним зобов'язанням України. Виходить, під ці винятки можна проводити і інші вигідні для України речі? Ну, ви знаєте, до речі, про той мораторій на експорт лісу-кругляка на 10 років, який ми з Олегом Ляшком, з нашими однодумцями вибрали в парламенті. Подивіться сьогодні. Сьогодні новини. Відкривають нову фабрику на 20 мільйонів євро інвестицій, на 25 мільйонів доларів інвестицій в різних регіонах України. Це сьогодні десятки тисяч робочих місць, це сьогодні додаткові надходження до бюджету і інвестиції в галузь деревообробки зросли в 2,5 рази. Без цього закону це було б неможливо. Тобто ви не боїтесь торговельних суперечок з ЄС? Я вважаю, що українська торгівельна дипломатія має бути фаховою, зубастою і відстоювати економічні інтереси України. А Верховна Рада, президент і уряд мають запроваджувати такі регуляції, як про яку ми зараз говоримо, в національних інтересах. Залишився один пленарний тиждень до кінця літньої сесії. Ваш лідер Олег Ляшко вважає, що до пенсійної реформи так і не дійде справа. На що витратить цей час Верховна Рада? Ви знаєте, от ви кажете, пенсійна реформа, медична реформа, вони дуже важливі, але це надбудова, яка може бути успішною тільки за умови, коли працює українська економіка, українська промисловість. За інших умов, якщо не займатися власною промисловістю, то ці реформи будуть спрямовані тільки на одне – на економію бюджетних коштів, на те, як закрити цю дірку в бюджеті пенсійного фонду, медичного бюджету і так далі. А це до чого призведе? До погіршення медичного обслуговування, до зменшення чисельності пенсіонерів. Тому фракція Радикальної партії пропонує протилежне – реалізувати антикризовий план розвитку економіки, через який ми відродимо українську промисловість, як про такі закони про металургію, про ліс-кругляк, про індустріальні парки, експортно-кредитне агентство. На базі цього, піднявши доходи українців, можна провадити тоді і пенсійну, медичну, освітню, інші реформи. Чи вистачить вам цього тижня, щоб реалізувати ваші задуми? Тижня, безумовно, не вистачить. Верховна Рада має працювати і, на мій погляд, взагалі не має бути таких канікул, тобто, в таких умовах надзвичайно важких, які є сьогодні. Ми будемо вимагати, щоб промислові закони першочергово були розглянуті парламентом наступного тижня. Дякую, що прийшли. На питання сьогодні відповідав народний депутат від Радикальної партії, голова парламентського комітету з питань промполітики Віктор Галасюк.